Всем привет, друзья, подписчикам и не только подписчикам, и будущим подписчикам. Так, сегодня мы будем продолжать рыбачить на речке. О, ну сегодня мы будем на карася рыбачить. Я взял с собой удочки, нашел такое место, друзья. Он, как получается, заливчик. О. И что я именно выбрал такое место? Во-первых, тут мелко, тут за камышом. За крайним камышом глубина, ну, где-то 200-250 мм. Тут реально дуже сильно мелко. І я коли тихенько підходив до берега, заглядував, то рибка гуляє і бульбашки з дна піднімаються. Тобто карась тут кормиться, він вигрівається, кормиться. Тим більше, зараз ми розуміємо, що похолодало, я вже і в курточці. Карасик зараз на таку отмель любить випливати, погрітися днем. Ночью він уходить на ями, де глибина. Так що, зараз для початку нам треба почистити камишик. Ну, для цього я взяв болотний костюм з собою. Ну, камиш будемо чистити мінімально. Тому що, як я вже казав, тут дуже мілко. І якщо я викошу весь камиш, карась буде бачити. Він вже буде з осторожністю підходити. Ну, вже не те буде. Так що, тільки для того, щоб я мог закинути удочки. Так, ну що, давайте время не теряти. Чистим, закармлюємо і забрасуємо. Тут муляки більше, ніж води. Я сделал все тут, а. Муляки тут больше, чем воды. Да, вода прохладна. Так, значит, как вы бачили, повсував корчи. Це, друзья, для того, щоб карась у них укривався. Окунь у них укривався. Тут окунь есть. О, с левой стороны я в камыш повтикав, придавив. Воно намокне і замулиться там. Так же саме і справа. Тож повтикав, придавив. Все, справа і зліва корчі. Я знаю, куди мені тепер бросати. Ось все. Сюди можу спокійно бросати, там веток нема. Там можу бросати, веток нема. Все, і в берег трохи покидав.
ну, чтобы было тоже круче. То есть для рыбы будет вообще прелесть. Ну все, как бачите, я стою выше по колено. Ну и плюс муляки 150 миллиметров 200. О, ось я вам глубину покажу. Все, глубина до колена. Все, ось я поставил на муляку ногу. До колена. Так, все, друзья, выходю с воды. Сейчас трошки там сделаю под ноги. Сейчас придумаю, пошукаю, может, досточки какие-то на березе. Можно хорошо было стоять. Так, ось сделав собі містечко для ног, де стоять. Веточок наложив, досточку знайшов, бревнишку знайшов. Все, на сухом стою, ноги мерзнуть не будуть. Так, ну що, давайте прикормим. Брав свою фірменну кашу, як ви знаєте. Нічого тут такого нема. Макуха, хліб, борщ, суп, недоїдена каша. Все воно варилося, потім обжарювалось на сковородочці. Так, туди. Туди. І туди. Ну, давайте ще раз кинемо подальше туди. О, все, хватить. Так, ну що, тепер розматуємо удочки. Так, це в мене на 4-метрову. Це теж на 4, це на 5. Удобно все зроблено. Тепер раз, отмотав собі. Уже відміряну леску. На краю карабінчик. І цей карабінчик цепляємо за кольцо. Що це на карабінчики ржаві? З обичного металу поробили. Ой. Надо менять, бо так як поцепиться щось хороше, і в нужний момент воно мене підведе. О! Порозматував, позабрався, воно на крючках зараз пусто. Давайте наживочку понацепляємо. Значить, на наживочку я брав черв'ячок красний і манку з ванілью. Ну, я поки зараз все, наверное, на черв'ячок поцеплю. О, а там подивимося, як воно що. Я взагалі на три удочки не любитель ловити. Для мене взагалі-то дві – це з головою. Ну, так як я не знаю, що воно зараз буде по кльову, поки хай буде три. Так, черв'ячка я буду цілого цепляти, щоб краще приманити, швидше приманити нашу рибку, щоб довго не заставляли її чекати. Так. П'ятиметрова буде. Опа, а що це вже клює? Ох, йо-моё. Дружище, йо-моё. Сонячний окунь. От подлец. От подлец. Вредитель местний. Ікру виїдає. Ні, тебе я відпускати не буду.
Я дам тебе котикам возле подъезда. Сразу с полета, подлец. Тебе червячок, блин. Наверное, придется манку еще чеплять по-любому. Так, манку, наверное, все-таки поцеплю, попробую направо. Не, посередине поцеплю манку, потому что поплавок дальше. И солнечный лук. Нет, ты дивись, опять солнечный лук. Так, вроде налево пока затихло, вытяну два солнечных окуня, пока вроде тишина. Значит, давай-то на среднюю на маночку подцепим. Солнечный окунь на манку, по крайней мере, раньше не клював. Хотя, кто его знает, если таки сильно голодный гад. Блин, опять взял, падла. Ну, дивіться, що твориться, а? Уже три. Нічого-нічого. Тут стайка невеличка, може бути стайка сонячних окуней. І от їх, якщо ми виловимо, то воно вже не буде нас так замучувати часто. Так, манка. Ой, а ванілью як пахне. Ух. Резинова маночка, як я на каналі заливав відео теж, як її зробити. Якщо кому цікаво, ставлю ссылочку в описі під відео, як її зробити. Ух ти, на манку щось. Сразу, блін, ну це точно не карась. Хм. Ладно. Так, направо поцепим червячка. І туди підкорчи його. Ух ти, там чи ямка, чи що? Полметра глибини, що лі там? Да, наверное, ямка яка-то. О! Ну все. Все, друзі, ждемо. Так, вроді сонячний окунь не клює на 5-метровку вже. Ну, я ж говорю, що вони, сонячні окуня, вони невеликими стайками плавають. Ну все, ждемо. На черв'яка красноперка взяла, ага. Якраз така, що на живця хороша. Де ти вчора була?
красноперечка. На живця якраз в самий раз. Ну, сьогодні ми хищника не ловимо. Так що ми її відпускаємо. Есть кабанчик. И хороший кабанчик. Ого. Так. Ох, ёханый бабай. Оце махіна, блін. Оце махіна, друзі. Оце махіна, друзі. Капець. Ого. Я даже не знаю, скільки тут, наверное, пів кілограма. А ми зараз сважим. На манку взяв. Ого, не спів даже заснять. Поплавочок так начал піднімати красиво. Ого. Так, де наш кантор? Трофей надо заснять. Що ж. Опля, смотрим. 10 грамм не хватает. До полкилограмма. Так, это уже интересно, интересно. Продолжаем, если на маночку взял. Можу сейчас все на маночку подцепить. Я все не буду. Две удочки на манку подцеплю. Одну на червяка. Все, решено. Що ми впіймали, а? Окунька впіймали. Друзі, манку познімав везде, тому що мелка плотва, то манку здирає, я, ну, і 2 минути навіть постерти поплавочки не можуть. Все прийшлось на червячка. Так що, от таке вже почало клювати. Ну, його ми відпустимо. Окунька отпустим. Так, ну що, окуньок, давай, рости. Все, уплів. Итак, друзья, в общем, просидів я 1.5 часа, кльова нема. Не знаю, с чем у нас це связано. Ну, мелка рыба, друзья, гуляє. О, там на підвечір вона сюди гуляє. О, карася так і не видать. В общем, так, друзья, ми сюди обязательно ще раз приїдем. І не раз. О, место только сделал. Сьогодні було, так сказати, розвідка, обустройство міста для рибалки. Корчі повсував. Я зараз під шабаш іще раз підкормлю його хорошенько. О. І через время опять вернемося сюди і подивимося результат. Так що, друзі, сьогодні наш лов за вечір
полкилограммовый карась. Да. Короче, без рыбы домой не приедем. Так что все, друзья, я с вами не прощаюсь, говорю до встречи. О рыбалке вам ни хвоста, ни чешуи. Все, всем пока, ждите вторую часть.